Український політолог, професор Києво-Могилянської академії Олексій Гарань підтримує ідею створення технічного уряду, про яку говорив Деймон Вілсон. Однак він висловлює побоювання, що Віктор Янукович може використати його для затягування часу. Що на даний момент очевидно, що Янукович не хоче здавати уряд Азара. В його розумінні це означає здати. Хоча всім абсолютно очевидно, що цей уряд має взяти на себе відповідальність за те, що відбулося на Майдані, розгін мирних протестуючих. Якщо ми говоримо про створення іншого уряду в форматі технічного, народної довіри, там, національного порятунку, можна називати по-різному, то тут, власне, виникає питання, для чого? Перше, це може бути, так як ви справедливо сказали, для випуску пари. Ну, тобто, це може бути просто маневр для того, щоб відтягнути час, для того, щоб збити накал. Тобто, ми бачимо, що зараз позиція влади, власне, полягає в тому, щоб збити накал. Якісь обіцянки, ми розберемось, ми створюємо комісію. От я дуже боюсь, що ці розмови про цей уряд, про круглий стіл, зокрема, що це буде все спрямовано на те, щоб просто затягнути процес, забалакати його.